Жеребкування до Євробачення 2018 відбулося. Нині визначили послідовність виступу учасників у півфіналах. Загалом обрали 18 виконавців серед півтисячі. Цьогоріч на конкурсному відборі лунатимуть різножанрові пісні, а участь братимуть як новачки, так і професіонали. Наталка Сачалко детальніше. Пісня з дивною назвою «Нганга» – це перше слово, яке я вимовив замість слова «мама». Це таке поняття, яке включає в себе все на світі, все найкраще. Саме на «Нгангу» регі-гурт «Зев'ю» покладає великі надії на національному відборі «Запотівку» на Євробачення 2018. Музиканти відомі в Україні ще з 90-х, але це їхня перша спроба у відборі на Євробачення. Кажуть, завжди думали, кандидатури обирають кулуарно. Минулого ж року побачили, зараз все інакше. Це стало більш прозоро, і кожен артист відчув шанс, що він може в цьому також взяти участь. Ля-ля-ля-ля, налила! Співачка Таяна якраз записує свою нову пісню для національного відбору. Для неї він уже буде другим. Минулого року перемога вислизнула з рук. Ну а в нас двоє конкурсантів, які мають однакову суму балів глядачів та суддів. 10 Таяна, 10 Оторвальд. Але, як ви пам'ятаєте, згідно умов національного відбору, оцінка глядачів має вирішальне значення. У мене вже є досвід минулорічний. Я навпаки відчуваю себе трішки спокійніше, тому що я зрозуміла, що все ж таки музика – це не змагання. Хто зможе донести, напевно, швидше або ближче до людей свою музику, свою творчість, той, напевно, і поїде. Соня і Данило – виконавці так званого ф'ючі-поп – новачки. Як у національному відборі, так, власне, і у всій українській поп-сцені. Хоча вже кілька років мають свою стабільну аудиторію в Європі. Так виходить, що більше ми виступаємо за границею. Да. Ну, в основному, внезапно, чому-то стріл статистику – це Голландія. Хоча ми ні разу там не виступали. Я не знаю, чому так там люблять слухати нас. Сьогодні вони прийшли на жеребкування разом з усіма тими, кого відібрали у 18-ку найкращих із тисячі охочих. Право ж обирати їх цьогоріч дали музичному продюсеру і композитору Руслану Квінті. Обирав, каже, перш за все пісню, а не артиста. Щоб пісня була крепкою, вокальною, з якимись своїми цікавими і смілими рішеннями. Всі пісні, які будуть представлені учасниками, абсолютно різножанрові. Вот, каждая песня написана, собственно, самим учасникам, что радует. То есть нет ни одной покупной песни. Далі відповідальність за вибір представника України на Євробаченні, на журі та глядачах нацвідбору. В этом сезоне впервые музыкальный продюсер нашего шоу не будет сидеть в судях, как это было с Константином Меладзе. Это значит, что интрига усиливается, ведь один человек отобрал всех участников и теперь вынужден отдать на суд зрителей и судей всех, кого он выбрал. Попереду два півфінали, де оберуть шістку фіналістів. Сьогоднішнім жеребкуванням артисти визначили порядок і день свого виступу. А глядачі СТБ зможуть побачити їх і обрати свого фаворита вже 10 і 17 лютого. Наталка Сачалко, Віктор Жуков, програма «Вікна СТБ».